Привіт! Хочу показати вам свій заказ, який я зробила в магазині Мило Опт. Прийшло упаковане в такій коробочці. Доставка була здійснена новою почтою. Попередній скотч я відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Ось накладна. Тут я заказала дві позиції масла і плюс менеджер магазину, що вказав, що до мені ще винні дві горфокоробочки, які покладуть наступний заказ. Це у нас було узгоджено це з менеджером по телефону. А тепер подивимося на заказ. Ось це є масло кокоса. Прийшло упаковане в такому відеречку. Зафіксоване ще додатково скотчем, щоб не відкривалося і не запачкало інший товар. В принципі, зручно і правильно, тому що кокосове масло воно швидко тає і може пошкодити. Так. І це масло лавра. Я заказала дві штучки, вони вагою по 50 грам. Це масло лавра не рафіноване. Тут вказано дату срок годності, країну виробник. Таке дуже ароматне масло. Ось такий мій маленький заказ, який мені прийшло з магазину Мило Опт. Я часто там заказую, буду заказувати ще. Всього вам і кращого. Пока!